Це 20-й кабінет в будинку культури «Березіль» у Тернополі, де раніше діяла окружна виборча комісія номер 163. Вчора ЦВК достроково припинила повноваження цієї комісії через порушення вимоги виборчого закону щодо права пропорційної частки кожної категорії посад у дільничих виборчих комісіях. Це нам сьогодні підтвердив колишній член ОВК Петро Жук. Ну, закон дійсно пише, що кожен суб'єкт подання має право отримати пропорційну кількість квотних посад в керівних органах. Тобто має право, не обов'язок. Є відхилення, вони є незначні. По деяких кандидатах плюс одна керівна посада, по деяких плюс дві, мінус одна. Є, фактично кажучи, там і плюс п'ять. Ну, але на даному засіданні були присутні всі представники суб'єктів виборчого процесу. Тобто на момент голосування, коли ми затверджували склад дільничних виборчих комісій, жодного суб'єкта не було претензій чи зауважень щодо формування дільничних виборчих комісій. Водний принцип ми десь, і спілкуючись з іншими колегами з коректності, не хочемо називати. Недотриманий всюди, бо закон передбачає, що має бути дотриманий квотний принцип і територіальний. Тобто нам простіше, бо одне місто Тернопіль. Уявіть собі округ, де 4-5 районів. Тобто це має бути умовно, якщо має людина 15 голів комісії, то вона в кожному районі мала би отримати, бо рівний має бути принцип, по 3 людини. Немає такого принципу дотримано в більшості окружних виборчих комісій. Але прецедентом чому стала саме комісія 163-го територіального виборчого округу? За словами прес-секретаря ЦВК Костянтина Хівренко, про такі порушення йому відомо лише у Тернопільській ОВК номер 163. Стверджувати може будь-хто і будь-що. Є документальне підтвердження цим ствердженням чи ні? І якщо хтось щось і фіксував, то це мені невідомо. Колишній член ОВК Андрій Машко повідомив, що останнє засідання окружної виборчої комісії відбувалось з 9 на 10 березня. З суботи, з 4-ї години дня до півпершої ночі на неділю, за участю довірених осіб та представників кандидатів в президенти, здійснювалося засідання окружної виборчої комісії за номером 163 відповідно до чинного законодавства і закону про вибори президента щодо утворення дільничних виборчих осіб кількісно, персонально, а також затвердження голів, заступників та секретаря. Весь процес відбувався відкрито, в жвавому обговоренні. І на наш погляд, принцип квотності, як говорить стаття 24, пункт 10 та пункт 11, не був порушений. Чому? Тому що право на квоту – це є лише право, це не зобов'язання його зреалізувати. Голова окружної виборчої комісії підписав постанову і всі додатки щодо кількісного і персонального і керівного складу дільничної виборчої комісії. Колишній голова ОВК номер 163 Микола Крук телефоном ситуацію прокоментував так. Я підписав його під тиском. Я признаю свою вину і готові нести відповідальність. Під тиском кого? Під тиском членів окружної комісії. Анастасія Чечко, Андрій Бодак. Новини на Першому.